Це означає, що треба встати, всім встати. Всім встати означає. Вставайте там, хлопці, вставайте. Десь мене там автографи в день просив, обіцяв зажигати зі мною ввечері. Як там? Там хлопці ще лишилися чи самі дівчата? Хлопці? Дівчата? Хлопці, перепрошую. Перепрошую. Та наступна пісня буде для дівчат. Ви тої пісні не знаєте, то нова пісня, прем'єра зараз буде в Каховці. Закохаєшся, шиді-риді-дана. А ви знаєте ту пісню? Не сховаєшся, я твоя кохана. Дівчата, допомагайте мені. Не питай мене, шиді-риді-дана. Чи любов мене, шиді-риді. Закохаєшся, не сховаєшся, не питай мене, чи любов мене. От гей, можна голосніше кричати, можна голосніше, давайте разом зі мною, 3-4. Гей, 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 гей. Гей! Гей! Руки над собою! Гей! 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 Казала ку-ку, не питай мене даремно. А бери за ногу, питай мене, гінечко, чом така сумная. Ай, кувала за зуличка. Дівчата, не підводьте, більше танцюйте. Покажіть хлопцям, які ми дикі. Гей, серце моє. Гей, гей, закохаєшся, шири гітара. Не сховаєшся, я твоя кохана. Ой, кувала зозуличка, та й кувати буде. Гей, кохана легінечка, ой, тебе забуду. Дівчата, не бачу вас. Дикі, найбільш дикі. Нам кохання було мало. Ой, кувала зозуличка, правду говорила. Нам на біду кохання є. А як сонце і більше прапор підніми. Підніми наш прапор більше. Танцює в дикі танці. Шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей-гей!
продолжает разрывать всех дикими танцами. Нам остается только пожелать ей на Евровидении удачи. Дикой удачи, треба побажати. Дикой удачи. Если я не ошибаюсь, у нас на связи Каролина, город Киев. Каролина! Так, Христю, так, Ілюша, я в Києві разом з вами і хочу вам сказати, що ще не закінчився перший день фестивалю, ще Руслана заспіває для вас, ще попереду на вас чекає святковий фейерверк, і завтра також я сподіваюся на нашу зустріч на каналі М1. Все, що відбуватиметься на Таврійських іграх, ви почуєте з Києва і так само, як і з Каховки. Два диски Руслани, які ви можете придбати в крамницях нашого міста, нашої держави з понеділка. Тож шукайте і купуйте українське. Підтримаємо Руслану. Ілля, Христя. Спасибо, Кароліночка. Да, ми от чуємо, як Руслана ще розважає всіх її прихильників виголосами своїми. Ми думаємо, що вона буде ще декілька разів співати на біс. Отож, поки що фестиваль не закінчується, на сьогодні, завтра він ще триватиме, післязавтра. Ви зустрінетеся в цій студії з нашими колегами і взагалі стежте за ефіром каналу М1. Ми з вами